Осінь 1929 року. Саме тоді на Вишневеччині було започатковано першу громаду християн віри євангельської. Першим пастором став Круліковський Петро. В силі Святого Духа церква швидко зростала та зміцнювалася. Впродовж становлення Вишневецької церкви її пасторами стають Биць Данило, Вовк Сильвестр, Черненко Григорій Федорович, Мельник Василь Тимофійович, а згодом пастором стає його син Мельник Микола Васильович. Після Мельника Миколи Васильовича пастором сьогодні став Наконечний Анатолій Ігорович. Під керівництвом Михайла Вовка в березні 1989 року було розпочато будівництво великого приміщення. З Божою допомогою вже через 1 рік та 8 місяців 23 грудня 1990 року на місці чагарників стояла чудова споруда із написом «Дім молитви». На сьогоднішній день Вишневецька церква є однією з найбільших церков Тернопільщини. Бог благословив церкву чудовими пасторами, дияконами, диригентами та вчителями недільних шкіл. Церква активно працює у сфері євангелізму дітям та дорослим, служіння в тюрмах та дитячих сиротинцях, допомога малозабезпеченим сім'ям, дитячі літні табори та багато іншого. Усе це великі Божі благословіння. Адже немає нічого кращого, як служити Богу та ділитися радісною звісткою про Божу любов з іншими людьми.
Все, що ми маємо сьогодні у нашій церкві, це результат багаторічних молитов, постів та перебування в Божому Слові. До цього місця допоміг нам Бог. Тому нехай усі слова величі належать не нам, а нашому Господу Богу, який так щедро благословив нас. В долині плачу, в небосір направляючи, церква Христова гоніння терпить. В серці святих є любов незгасаюча, навіть в стражданнях вона пломенить. Скорботи не раз у житті зустрічаються, прагнем тому в сонцесяйні краї. Церква з Ісусом навік повінчається, вже незабаром Він візьме її. Блаженні праведники всі, вінець їх жде у небесах. Мій друже, стан свій перевір, бо вже близький прихід Христа. Пильнуй на шляху, край святий, край омріяний, погляд надії у небо набрав, щоби не згас, а горів дух твій вірою, та в боротьбі з гріхом силу мав. Блаженні праведники всі, вінець їх жде у небесах. Мій друже, стан свій перевір, бо вже близький прихід Христа.